Дорогі громадяни, сьогодні ми вийшли з локдауну. У нашій країні завершився посилений карантин. Я хочу, по-перше, привітати всіх нас, а по-друге, подякувати кожному. Разом з вами завдяки свідомості, уважності та дисципліні, ми змогли досягти гарних результатів. Найперше. На відміну від багатьох європейських країн після зимових свят у нас не сталося спалаху інфекцій. І це найголовніше. Більше того, за час локдауну одужавших було більше, ніж захворілих. Крім цього, ми ввели 14 тисяч додаткових ліжок. Загалом сьогодні їх майже 70 тисяч. 70% з них вільні. А понад 80% ліжкомісць по країні забезпечені киснем. Можна констатувати, що цей локдаун виправдав себе. І що важливо, він був достатньо коротким за часом і достатньо ліберальним, якщо порівнювати з іншими країнами Європи. Ми не закривали міста, діяв громадський транспорт. Не було режиму надзвичайного стану або комендантської години. Також майже півмільйона українців отримали пряму допомогу на суму 8 тисяч гривень. Загалом було виплачено понад 3,6 мільярда гривень. Вперше в історії незалежної України у період кризи були спрямовані гроші на пряму допомогу підприємцям та їх працівникам. І не менш важливо в нас є. Хороші новини щодо вакцини проти COVID-19. вже в лютому почнеться вакцинація. Ми очікуємо, що незабаром в Україну надійде 1 мільйон доз вакцини перший мільйон від провідної міжнародної компанії. Деталі зможемо озвучити найближчим часом. В підсумку можу сказати, що ситуація є стабільною, контрольованою і не такою загрозливою, як навесні. Ми змогли у декілька разів зменшити кількість захворілих в порівнянні з періодом щоденних антирекордів. Але, будь ласка, давайте не розслаблятися. Завершення локдауну не означає завершення війни з covid 19 Дуже я особисто дуже вас прошу. Продовжуйте дотримуватись правил безпеки. Носіть маски, дезінфікуйте руки, тримайте дистанцію. А за наявності симптомів звертайтесь до сімейного лікаря. Знаєте, сьогодні мені дуже часто бажали міцного здоров'я. Я ж хочу побажати міцного здоров'я всім вам, дорогі громадяни України. Усім хорошого імунітету і 36,6. Бережімо себе, бережімо своїх рідних, бережімо нашу Україну.